Агітуйте, але не порушуйте, звертаються до майбутніх народних обранців комунальні служби. Нещодавно розпочата в Україні передвиборча агітація, звичайно ж, не оминула Южне. Банери та білборди рясніють особами кандидатів – народні депутати. Згідно з розпорядженням міського голови, були відведені спеціальні місця для розміщення політичної реклами, які були наведені працівниками КПМ ЖКЦ у відповідні норми, та яких, звичайно, слід суворо дотримуватися. Проте, як виявилося, так чинять не всі кандидати. Кілька днів тому працівники служби екосервіс виник конфлікт з агітаторами двох політиків. Листівки з рекламою останніх наполегливо розклеювались в недозволеному місці. Ні прохання, ні мовляння на них не подіяли. Отже, директор КП «Екосервіс» Людмила Будояну пояснює, така реакція – незвичайна примха комунальників. Уважаемые кандидаты в народные депутаты, согласно решению Южинского городского совета, в городе существуют специально отведенные места для распространения информации. Поэтому обращаюсь к вам с большой просьбой. Цените труд работников коммунальных предприятий, соблюдайте законность в распространении агитации. Слід зазначити, у разі появи агітаційних матеріалів у невстановлених для цього місцях, їх знищення буде проводитись за рахунок суб'єкта виборчого процесу, який здійснив їх розміщення. Нагадаємо, що згідно частини 5 74 статті Закону України про вибори народних депутатів, заборонено розміщення агітаційних матеріалів і політичної реклами на будівлях та приміщеннях закладів і організацій державної та комунальної форм власності. Зі списком спеціально відведених місць для розміщення політичної реклами можна ознайомитися у міськвиконкомі.